Я ще раз звертаюся до абітурієнтів, щоб ви обов'язково роздрукували собі запрошення із своєї персональної сторінки на тест IF.UA, щоб ви знали, на який пункт тестування вам треба прийти 23 чи 30 березня, тому що у нас буде по Ужгороду, по Мукачеві, по містах більше пунктів тестування. Я нагадую, з якими документами треба йти на пробне тестування. Із паспортом або свідоцтвом про народження, з документом, яким ви реєструвалися, квитанцією про оплату і запрошенням на пункт тестування.